У період романтизму в мистецтві України зросла зацікавленість митців народними темами. У живописі з'явилися жанрові картини зі світськими та релігійними сюжетами. На українській музиці вплив романтизму майже не позначився, його елементи помітні лише у творах композиторів другої половини XIX століття – Семена Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм», Миколи Лисенка «Різдвяна ніч», Утоплена, Тарас Бульба, Віктора Матюка, Сидіра Воробкевича, Анатолія Вахнянина і інші, зокрема у їхніх композиціях на слова поетів романтики. Про вплив романтизму на український театр відомо небагато. Історичні п'єси письменників-романтиків у театральному репертуарі відсутні. Певною мірою романтичне забарвлення мала режисерська діяльність Михайла Старицького, Марка Кропивницького і інших діячів українського театру.